Співали колядки та щедрівки, частували традиційними новорічними стравами та збирали кошти на продуктові набори самотнім землякам похилого віку. Так у Сватовому зустріли щедрий вечір напередодні Нового року за старим стилем. Побували на святі і наші кореспонденти. За 300 сватівчан зібралися увечері в парку поблизу міської ради. Жіночки в українських костюмах пригощають усіх охочих власноруч приготованими стравами. Так, говорить Людмила, щороку зустрічають щедрий вечір. Стараємося готувати 12 блюд на маланки. Принесли ось своїми руками зроблені пирожні, пирожки. Ну, бублички, звісно, в'язка – це для ексклюзива. А так празднуємо, кожен, ходимо до друзів, всіх поздравляємо і всіх, всім радості желаємо. Це конкурс «Смачна маланка». Учасниці пропонують не лише поїсти. Ось такий еліксир здоров'я. Якості еліксиру надає впевненості, зглазує зморшки, відкриває таланти і нормалізує тиск. А ще вдома там у нас смажена м'ясо, сало є в нас, хліб, кутя в нас ще є. От, вранці ми готуємося, а ввечері ми ходимо по сусідах, щедруємо. Потім зустрічаємо Новий рік, а потім зустрічаємо гостей, які приходять посівати. Всіх охочих дітлахів катають на санях. Лева руля! Ми катаємо безкоштовно дітей в честь Нового року, щоб подарувати дітям сказку. На головний конкурс «Свято щедрівок» прийшло більше десятка співочих колективів. Ансамбль «Горицвіт» співає традиційного щедрика Леонтовича. Будемо не тільки співати тут, в центрі міста, але ж зараз, через декілька хвилин, поїдемо по оселям, по домам, по хаткам, до наших рідних земляків. До конкурсу долучається і громада храму Покрови Пресвятої Богородиці. Адвенте Бог, звізда ясна, увесь світ засіяла. Протоієрей Дмитро Романків пояснює символи та обряди, які відбуваються на Старий Новий рік. Подяка Господу, це маланка ходить. Жінки прославляють Різдво Христове, що Ісус Христос, даруючи кожному з нас той достаток, той Божу ласку, той Божий мир, мир в кожному домі. Тому недаремно атрибути ці відіграють ролі, як коза, це іменно достаток нашої сім'ї і родини, кожної сім'ї і родини. А вже вранці хлопці йдуть розсівати зерном, благословляти кожну сім'ю і родину, щоб був достаток. Всі дорослі учасники свята щедрівок отримали у подарунок солодощі, а дітлахи – пазли та настільні ігри. Окрім цього, протягом свята тривала благодійна лотерея «Милосердя». Сватівчани збирали кошти на продуктові набори чотирьом самотнім стареньким. Юлія Щербак, новини на UA Донбас.